просто приємно, коли я пою. Люблю співати. Вважаю, що коли співаєш, то можна звільнитися від зайвих думок. Якось добре на душі стає. Пісні обожнюю, взагалі вчу, ну, на іноземній мові теж люблю. Перший раз заспівав хор, прийшов, мені це сподобалося, я почав співати. Я перший рік тут співаю. Треба трошечки допомогти цим даним природним відкритися, і вони якби йдуть на зустріч них гарними кроками, гарними темпами вони розвиваються. Коли я прийшла в цей центр, ми відкрили вокально-хорову студію, музичний промінчик, яка називається. Діти, що вміють, це вони навчилися за 4 місяці. Я первый раз тут співаю. Вот. Первый раз. Вот. Все? Да.